У залі 30 місцевих обранців, а на порядку денному – понад 60 питань. У гості депутати зібралися на п'яту сесію міської ради. Обговорили питання, що стосуються бюджету, прийняли рішення, пов'язані з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності, та інші важливі для міста проєкти. Серед головного – депутати спрямували кошти на закупівлю дронів для ЗСУ, підтримку оборонців країни та родин загиблих військовослужбовців. Ми виділили 6 мільйонів гривень на Збройні сили України. Це 3 мільйони гривень через обласний бюджет, і 3 мільйони гривень ми розподілили в межах наших повноважень, це мається на увазі наша ТРО, мобілізаційні заходи на підтримку дронів. У нас є громадські організації, які займаються виготовленням дронів. Що стосується наших родин загиблих, які звучало вже сьогодні на сесії, ми виділили 480 тисяч на облаштування могил кладовища, де ми їх міського кладовища, де вони поховані, і будемо підтримувати у належному стані, і в майбутньому ми будемо ще туди кошти виділяти для алеї у Слави на кладовищі. Виділили кошти на закупівлю обладнання для водоканалу, аби мати можливість забезпечити населення якісною питною водою. Виділили понад 1 мільйон гривень на закупівлю необхідного обладнання для міського водоканалу. Це обладнання, за словами нового керівника водоканалу, допоможе забезпечити належну якість води або, по крайній мірі, її покращити. Наша територіальна громада, вона бере участь у міжнародних грантах, ми сподіваємося на хороший їх результат. Поки що зарано про це говорити, але так, є перспектива. Ми зможемо покращити значну частину вулиць, водопостачання та водовідведення в місті Хуст. Депутати затвердили ряд важливих рішень, що стосуються покращення благоустрою, зокрема роботу фонтанів у місті та обслуговування території громади. В цьому питанні благоустрою сьогодні максимально прозорі. І будемо прозорі далі, ми будемо публікувати нашу роботу. Ми виділили небагато коштів, щоб його привести до ладу і запустити його. Фонтани будуть працювати. На саме утримування фонтанів за рік треба 180 тисяч, а розікрали обладнання в два рази більше. Тому у нас сьогодні стоїть питання, навірно, ми будемо їх утримувати за такі невеликі кошти в рік, і вони будуть працювати, будемо їх експлуатувати. То у нас був місячник благоустрою, ми його завершуємо, і завершуємо його на Замковій горі, яку ми хочемо привести в порядок. Завдяки злагодженій роботі вдалося спрямувати кошти для забезпечення заробітних плат для вчителів та лікарів на 11 місяців поточного року. На цій сесії заробітну плату для освітян, медиків на 11 місяців. Тобто наш бюджет 2024 року не передбачав повне забезпечення заробітних плат, оскільки це захищені статті, зараз вільні залишки, перевиконання бюджету, за що дякуємо платникам податків Хуської громади, ми змогли забезпечити. Одним з важливих кроків стало впровадження електронного документообігу на теренах громади, що в рази спростить роботу виконавчих органів, центру надання адміністративних послуг та діяльність міської ради. Це вже не нова технологія, багато громад вже перейняли цей досвід і працюють з цим. Головна мета – це є економія часу для отримання послуги самими громадянами. Це спрощує передачу документів від Центру надання адміністративних послуг до самого надавача адміністративної послуги. Зараз в деяких випадках ми змушені передавати паперові носії, тобто самі документи ми мусимо передавати до надавачів адміністративних послуг. Також на сесії виконувач обов'язків міського голови представив нових очільників управлінь, що вже активно розпочали свою роботу. Ми хочемо звернути увагу на молодість. І, звичайно, що ми шукаємо молодих фахівців, управлінців, які зможуть зайти з новими управлінськими ідеями у міську раду, у територіальну громаду і зможуть працювати для людей. На засіданні проанонсували відкриття алеї пам'яті для захисників Хуської громади, що віддали у боротьбі за незалежність України власне життя.